Детективи слідчого управління головного управління національної поліції в Харківській області спільно з оперативними підрозділами управління стратегічних розслідувань в Харківській області, департаменту стратегічних розслідувань національної поліції України під керівництвом прокуратури Харківської області було припинено діяльність керівника одного з фермерських господарств, який всупереч вимогам Земельного кодексу України без спеціального дозволу на видобуток корисних копалин в період з липня по листопад 2019 року організував на території селища Шестакова Вовчанського району Харківської області незаконний видобуток надр, а саме піску. Відповідно до проведених судових експертиз, в ході досудового розслідування було встановлено, що своїми умисними діями правопорушник спричинив зруйнування, що унеможливило відтворення протягом тривалого часу вказаних земельних ділянок, спричинив істотне ушкодження вищезазначеної природної території, що призвело до погіршення екологічної обстановки та втрати родючості ґрунтів. Також внаслідок вказаних дій державі було спричинено матеріальний збиток у розмірі понад 65 мільйонів гривень. 8 квітня 2020 року зазначеній особі було повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України, тобто у порушенні встановлених правил охорони та використання надр, що спричинило тяжкі наслідки. Вказане діяння карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. На теперішній час вирішується питання щодо обрання особі підозрюваному запобіжного заходу. На теперішній час досудове розслідування триває. Управління стратегічних розслідувань Харківської області була отримана інформація щодо незаконної діяльності керівника фермерського господарства на території Волчанського району, який здійснював незаконну діяльність щодо видобутку корисних копалин піску. За результатами спільної роботи з детективним слідчого управління Харківської області вказану особу повідомлено про підозру за частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України за кваліфікуючою ознакою спричинення тяжких наслідків шкоди довкіллю та матеріальної шкоди у розмірі 65 мільйонів гривень, що є першим прецедентом в практиці правоохоронних органів.